всім хотів би подякувати моєму колезі Павлу Унгуряну за запрошення. Він робить дуже велику справу, а ще наполегливо і натхненно повертає нас від політичних та життєвих баталій до головних і справжніх цінностей. Любові до ближнього, до віри, до головного закону, до Слова Божого. Адже через тисячоліття Біблія залишається найважливішим законом і дороговказом для всіх нас. Нині наша держава постала перед серйозними викликами. Військова агресія, стрімкі політичні та соціальні трансформації. У ці непрості часи ми, як ніколи, потребуємо консолідації всіх наших зусиль. Перед усіма українцями, незалежно від віросповідання, одна мета – об'єднатися перед лицем загроз та зберегти нашу головну цінність, нашу державу. Певен, нам все вдасться. Єдність і відповідальність, згуртованість навколо християнських цінностей і спільна робота з вирішення проблем – це те, що допоможе подолати усі труднощі та загрози. Ми сильні, бо у нас є віра, у нас є свобода вірувань і тисячолітні традиції, які базуються на Божих заповідях. З вірою в серці наші хлопці боронять українську землю. З допомогою Слова Божого ми ростемо і виховуємо наших дітей. Світло бачиться тоді, коли світло є в очах. Так говорив Сковорода. Хочу побажати усім нам мати і бачити світло в своїх очах і з цим світлом розбудовувати нашу державу. І наостанок. Сьогодні велике свято, Вознесіння Господнє. Я хотів би нам всім побажати, насамперед, мирного неба над головою, чистоти наших душ та віри в наше головне, віри в Бога і в нашу державу. Слава Ісусу Христу!